У зразковому шоу-кліп-театрі «Будьмо разом» займаються 25 дітей віком від 4 до 20 років. Олександр Ляхимець у колективі театру 7 років. Дівчина розповідає, полюбляє відвідувати всі заняття. Найулюбленіше – вокал. У дівчини вже 3 сольні пісні. Тут весело, тут хороші педагоги. Мені подобається, як вони преподають. 19 років тому режисер Олексій Капралов разом із дружиною, диригенткою Яною Кириленко, створили шоу-кліп-театр «Будьмо разом». Олексій розповідає, назва для колективу з'явилась одразу. Вона символізує не лише об'єднання дітей в єдину спільноту, а ще й поєднання 3 жанрів – вокалу, хореографії та акторської майстерності. Ми наші номери називаємо сценічні кліпи, тобто невеличка дитяча історія, яка розвивається от на сцені, де діти показують цю історію завдяки таким жанрам, як вокал, хореографія і, звичайно, показують себе як актори. В театрі Олексій Капралов відповідає за акторську майстерність. Діти мають розуміти, що вони роблять. Не просто вони співають або показують якусь сценку, вони мають розуміти, що також, як і вокал, як хореографія, акторська майстерність має свої закони, свої правила. Вихованці шоу-кліп-театру «Будьмо разом» тренуються по 3-4 рази на тиждень по 1,5 години. Зараз хореографію у колективі викладає Валерія Бевзенко. Для мене робота з дітьми – це один плюс. Я дуже люблю дітей, особливо, коли вони зацікавлені в хореографії, коли вони хочуть і приходять на тренування і говорять, а я вже бачила там такий рух, я вже хочу його зробити. Вокал у театрі викладають Анастасія Бакумець та Олександра Сорочик. Олександра розповідає, вони з Анастасією з дитинства відвідували театр, а 3 роки тому і самі вже стали педагогами. Я була тут завжди, просто такий вже вік наступив, що я знаю всі традиції колективу, всі традиції нашої вокальної техніки, яка нам розказувала з дитинства Яна Олексіївна. Ось, і я вже можу сама, мені така честь. Дуже хочеться, щоб люди знали, які є класні діти на Дніпропетровщині. Шоу-кліп «Театр «Будьмо разом» є лауреатом місцевих, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Наступного року колектив буде святкувати ювілей – 20-річчя з дня заснування. Тетяна Загора, Богдан Антоненко для Суспільного мовника Дніпра.